спортивний уікенд у Кривому Розі. Команда Усова відкриває одразу 3 фітнес-станції. Конкурси, подарунки, майстер-клас від криворізьких воркаутерів та монополія про Кривбас у подарунок усім. П'ятниця Гданцівка, сквер Єгорова та сквер на Калнишевського, колишня Харитонова. Початок 6 вечора. Субота, спортивний майданчик біля авіаколеджу на Туполєва 3А, 18:00. Ведучі Михайло Цемах та Олександр Жупан. Організатори – команда Усова. Спорт – це модно.